Ми хочемо вдосконалити автобусну мережу з урахуванням розвитку комунального транспорту. Я хочу, щоб це розуміли всі житомиряни, тому що пріоритети для міської влади має бути робота комунального транспорту. Він забезпечує 100% пільгове перевезення. Він має розвиватись, тому що він екологічний, безпечний і перспективний від транспорту. Але ми будемо це робити спокійно, помірковано. Тому сьогодні це питання ми за пропозицією профільного заступника не будемо розглядати і приймати рішення. Я бачу, що виникли певні протиріччя між перевізниками і стурбованість їх подальшою долею. Тому перед розглядом цього питання на виконкомі я планую зібрати нараду з перевізниками, провести з ними дискусію, продекларувати їм, що не йде мова, щоб хтось з них залишився без роботи. Навпаки, ми дуже шанобливо відносимося до них і хочемо, щоб кожен мав роботу, перспективу на довгі роки. І я підтримую приватний бізнес. І плавно, по мірі збільшення одиниць комунального транспорту, відповідно, змінювати мережу. Тому революції сьогодні жодної в цьому плані не буде. Питання на довищення буде направлено. Проведемо консультації з перевізниками і після того винесемо на рішення виконкому.